в НАТО. А Степан Гавриш, перший заступник секретаря НБУ з 2008 по 2011 роки. Пане Степане, доброго дня. Вітаю вас. А пане Степане, от цікаво, знаєте ж, пояснення вони виклали 3 чи 4 тези, які говорять про те, що все, що ми робили, все, що должен, все прощає. Якось так воно виглядає. Бо виявляється, що реформи це не є критерієм. А жодних конкретних переліків для надання ПДЧ взагалі не є. І взагалі, то ви в нас питаєте, ми хочемо в нас НАТО чи ні? Чи є вже така конкретна відповідь, що ну чекайте, чекайте, колись може бути? Чи все ж таки ну вони спираються на якісь конкретні, я не знаю, вимоги, не вимоги? От ж от як зрозуміти цю позицію? Ну, перед тим, як відповісти на це питання, важливо оцінити, де ми. Тобто мова йде про новий глобальний світ, коли формується його двополярність. З одного боку, Захід, який мобілізує новий президент Байден, і він намагається відновити його дієздатність, перш за все, безпеку, включаючи контроль за підтримкою безпекою глобальної політики у всіх частинах, без виключення світу, тому з Росією ведуться непрості переговори, включаючи Арктику, як з Китаєм відносно Південно-Китайського моря. Друга полярність – це Китай і Росія. І Байден намагається не допустити, перш за все, воєнного союзу, зважаючи, що він досить близький, хоча не є неминучим. Другий момент – це питання, власне, модерації геополітикою. Модерує той, хто має більшу силу або хто викликає найбільше крові для світу. Тобто Росія якраз знаходиться в центрі цього. Росія тримає геополітику на ядерній кнопці. І зрозуміло, що переговори Байдена з Путіним – це не були переговори двох супердержав, це були переговори двох суперядерних країн, де от ваш власне колега, який говорив про це, абсолютно правильно звернув увагу, що Путін використовує це як неадекватність певно. Ми так виглядає, але в реальності мова йде про модель карибської кризи в свій час, коли оце накачування атмосфери страху, можливо, ядерної війни, заставило Кеннеді позвонити Хрущову, так і Байден позвонив Путіну. Тепер відносно позиції президента Зеленського. Я вам скажу, що українські експерти неправильно розуміють цю історію. Всі, без виключення, у Зеленського немає іншого варіанту діяти таким чином. Він піднімає сьогодні цю температуру кипіння взаємовідносин до максимуму, оскільки в іншому випадку прискорення тиску Росії на Україну і, можливо, змова за спиною України, перш за все з європейцями, бачимо, що відбувається в Європі, дзвінки Макрона нещодавні Путіну і мирна розмова про співпрацю та спроба Меркель організувати декілька разів саміт з ним, засвідчує, що Україна перестала бути подражником для політичних класів Європи. Залишилася одна Америка, можливо, Америки. Але тут потрібно запустити механізм цього більш високої емоції. Зеленський, заявляючи про терміни прийняття в НАТО, в принципі, і Кулеба після цього заявляє, тобто все оточення Зеленського про це говорить, він вимагає визначитись НАТО, точніше Заходу, точніше Байдену, це робиться перед візитом до Штатів, де місце України. Вже раз було, в 2008 році, коли Захід практично був готовий, і було домовлено це з Меркель, але Путін все поламав, виступивши в Бухаресті. Задайте, чим він сказав Бушу тоді. Він сказав, що товаришу Буш, Україна – це взагалі не держава. Це держава, яка не відбулася. Це було принизливо для нас. Преса приховала ці переговори, тільки в майбутньому стало відоме, що відбулося. Тому, коли Джеймс Потурай заявив, я його знаю добре, я працював свій час керівником, співголовою з українського боку групи високого рівня щодо реформи оборонного і безпекового секторів. З того боку були заступники Генсека НАТО. Я проводив неодноразово саміти в Брюсселі, не тільки, в інших європейських країнах на базах НАТО щодо місця України НАТО. І я бачу, як процес цей рухався досить успішно після Бухарестського саміту, але відповіді не було. І Джеймс Потурай сказав дві речі. Він сказав перше, що нам потрібно проводити реформу, особливо реформу суду, протидіяти корупції, реформувати Конституцію, тут сказав,
потрібно реформувати оборонний сектор і так далі. Але цього недостатньо. Потрібна інша політична, це не прямо звучить, але він точно сказав це. Потрібна інша політична дипломатія Києва. Потрібна переговори, потрібна дипломатичні десанти безпосередньо в мізки європейців для того, щоб саме там знайти згоду, оскільки значна частина країн проти вступу України в НАТО і хоче співпраці з Росією. Отже, в цьому випадку Зеленський правий, він тисне на НАТО, тисне на Байдена, тисне на сьогодні Джонсона, перш за все. Його назвали першим стратегічним партнером Великобританію. І Британія відповіла і сказала, що будь-який час будемо ходити по короткому маршруту в Батумі з Одеси. Тому мені здається, що в цьому контексті президент робить правильну роботу. Так, якщо не від реформ, або виключно від реформ не залежить наш вступ НАТО, і президент тисне, то, можливо, тепер зрозуміло, чому Олексій Данілов відверто звинувачує і Францію, і Німеччину в тому, що в 2008 році нам не дали якраз ПДЧ, і що вони винні в тій ситуації, яка склалася в Україні. Ну, ми вже достатньо сміливі і сильні, аби отак вже сильно тиснути. Чи це ще не сильно? Ви правильно думаєте. Ми надто в важкому стані. Мова йде про українську державність, виживання українського народу своєю державою. Або його смерть і розчинення в російському народі. Путін заявив, що український народ єдині. Тобто ми частина російської цивілізації. А все складніше. Байден напередодні візиту Зеленського до Вашингтону чітко заявив повістку. Вона антикорупційна. Вона на 100% антикорупційна, небезпекова. Тобто він сказав, що питання НАТО обговорюватися не буде. А Зеленський йде з цим питанням. Це питання головне для нас, оскільки отримання ПДЧ або переговори з цього приводу з точки зору Банкової, і в цьому не можна сказати, що є помилка, дадуть шанс на більш високі безпекові гарантії. І посилення активності НАТО в Чорному морі, тому що Чорне море є наступним ключовим таким, знаєте, пусковим механізмом для посилення агресії не тільки проти України. Ну і ще один момент, він дуже важливий для нас, це момент пов'язаний з тим, що, знову ж таки, без реформ нічого не буде. Всі навколо говорять про реформи. Зеленський не може запустити в існуючих умовах ці реформи як новий стратегічний кейс. Він не розуміє, як це зробити. Вхід до НАТО є дуже простим і зрозумілим. Дайте нам право вести переговори щодо ПДЧ. І це дуже короткий спурт. Реформи, великий пакет реформ, це марафон, і треба усвідомити, який він має бути. Ми бачимо, що ніяких реформ не проводиться, що ці реформи є певною мірою лише спробою залатати великі діри. І в зв'язку з цим європейці говорять, для того, щоб ви стали такими, як ми, або були ближчі до нас, вам потрібно робити ці реформи. Дуже цікава заява угорців. Вони сказали, що ми готові підтримати Україну з ПДЧ тоді, коли будуть прийняті Західні Балкани. І це сигнал непоганий для нас. Це означає, що ми можемо вести цю дискусію, але ми маємо надто слабку українську дипломатію. Вона сидить вдома в українських сінях і звідси робить заяви. Треба сидіти в Брюсселі, в Парижі, в Берліні, Будапешті, де завгодно, і там проводити активну роботу, і там діяти ефективно, вести переговори. Так, нічого безплатно нам не дадуть, немає такої можливості, це буде мишоловка, але за все треба платити без сумнів, нам є чим платити, і ми здатні це робити. Пане Степане, ще одне запитання хочу поставити вам з приводу того, що з одного боку бачимо, що і президент активізувався, і РНБО активізувались, і тиснуть. А з іншого боку, от ми зараз з Юрієм розмовляли про сьогоднішню ситуацію в ООС і про загибель нашого військового, і про те, що активізувалися вони там. І можливість, і мотивацію відповідати адекватно на виклики, які долітають з того боку, в нас є. Фізично є. Мотивовані військові в нас є. Розуміння ситуації, як там впоратись, теж є. Не вистачає лише політичної волі головнокомандуюча і відданого приказу. І от ми з Юрієм з'ясували, що насправді наша влада, чому так відбувається, вона просто боїться, так ви сказали?
трішечки має пересторогі, невпевненість і мають пересторогі. А що ж тоді буде з того? Чи вона не впевнена в своїх власних силах у вигляді оборонного сектора? Чи вона не впевнена в своїх власних силах, щоб взяти на себе відповідальність? Тож ми чекаємо, вона не вірить в свій народ. Не вірить в свій народ. Тож ми чекаємо, що прийде НАТО і нас врятує. Чи треба продемонструвати, що ми вже НАТО? І ми можемо вам показати, як воювати з Росією. Або берегти свої кордони від Росії, перепрошую. Так, точніше буде. За 7 років ситуація нам говорить одно. Ми не здатні воєнним, мілітарним чи іншим шляхом, який виключає мілітарну складову, змінити щось з точки зору втрати нашої території. Зараз, пане Степане, я не говорю про те, що ви бачите, я ще сказала, що обов'язково буде експерт, який скаже, що ми не можемо воювати з Росією. Я не кажу зараз оголошувати війну Росії. Я кажу реакція на конкретну подію в конкретній точці наших кордонів. Ми продовжуємо демонструвати перемир'я, якого немає, так? По нас гатять, а ми стоїмо. От про що я зараз говорю. Я хочу закінчити думку. Прошу. І, напевно, ви б не опонували мені, якби почули не до кінця. Перепрошую, так, слухаю вас. Нічого, це дуже важливо, ваша точка зору, вона підштовхне мене до більш радикальних, напевно, висновків. Перше, у нас немає збройних сил, здатних до серйозного опору. Повірте мені, 7 років сидіння в окопах не створили стратегію, яка дозволила би говорити, що ми можемо спертися на збройні сили. Нам треба серйозно переосмислити всю воєнну стратегію, доктрину в Україні. Це перше. Друге, немає мирного вирішення питання щодо втрачених територій. Тобто потрібно міняти цю стратегію на іншу. Немає ні сьогоднішнього, ні вчорашнього, ні майбутнього у Мінських угод. Це виключно російська воєнно-політична стратегія, використана Сурковим по змові з Петром Олексійовичем Порошенко, звідти випав Крим і не тільки. Я не хочу витрачати на це час, просто це не, зовсім не працює. І Олан свій час і Меркель були запрошені як такі, які мали засвідчити виведення Росії із прямого воєнного конфлікту з Україною. Тобто Росія з того часу стала, так би мовити, посередником. І коли мені іноді говорять, що ми ведемо переговори таке з Росією, ні. Там ми ведемо переговори з бойовиками при посередництві Росії. І це ми маємо також зрозуміти. Ці переговори ні до чого ніколи не приводять. Отже, я закінчую думку. Нам потрібно приймати нову стратегію. Або повертатися до Будапештського меморандуму, подавши позови до суду і заставивши Росію платити за порушення цієї угоди і великого договору між нами і ще інших договорів. Тобто створити нову стратегію м'якої сили, або нам треба думати про все ж таки миротворців на нашій лінії розмежування. Я не кажу навіть миротворців по рішенню Радбез ООН, що може не відбутися, і інші способи. Якщо ми цього не зробимо, то скоро Росія, яка захопила спроти більшій частині Донбасу, перш за все воюючим людям в окопах, веде своїх туди миротворців. І нам треба розуміти, що війна скоро змінить свою конфігурацію, зважаючи на нарощування військової присутності Росії в Чорному морі, Керченської Керченської протоки, контроль Азовського моря і неможливості навіть вийти з можливості із ситуації внутрішнього моря Україні. Ми навіть не можемо денонсувати цього 2004 року. Тому нам треба виходити на те, що потрібна інша стратегія. Зеленський говорить: дайте нам ПДЧ, тоді буде простіше вести ці переговори. Він не говорить про нову стратегію, і ніхто не говорить. На жаль, без нової стратегії ми не зможемо опанувати ту кризу відносно з Росією, яка має місце. Пане Степане, от зараз я знаю.